Цей випуск було відзнято восени 2021 року до початку загарбницької війни Росії проти України. Ми впевнені, що відбудуємо ще красивіші вулиці, мости, дороги, будинки та, звісно, наші університети. Але водночас раді, що маємо можливість показати неймовірні українські міста до приходу окупантів. Після довгих роздумів команда проєкту «Універчек» вирішила публікувати відео, оскільки наша молодь має продовжувати навчання. І ніхто не може забрати це право. Це мій тато Олександр. І як і всі батьки, він дуже сильно хвилюється щодо того, який університет я оберу. Їй 17, вона не знає, куди вступати. Ми вже читали про університет, питали сусідів, пройшли тест на Фейсбуці, хто ти за професією. А вона не може визначитись. Вони як там зараз кажуть? На ізі, папа, не парся. Саме тому ми вирішили влаштувати масштабну освітню подорож Україною, щоб обрати університет та спеціальність мрії. А також розкрити особливість кожного міста для навчання та проживання студентів та показати різноманітну Україну. Ми в Сумах! Геніально! Лєра, там щось вибухнуло. Тут не навчання, а курорт. Вона ж його. Усім привіт! Вгадайте, де ми? Ми в Сумах! Геніально! Запихнути 16-літнього підлітка з рістом 1,70 м сумку, бо ми в Сумах. В Сумах. Місцеві кажуть в Сумах. Ладно, вилазь з цієї сумки. А ви поки послухайте, які ж університети є в Сумах. Чи в Сумах? Суми чи Суми? Ось в чому питання. Але з цим ми розберемося пізніше. Зараз у нас по плану візитки університетів Сум. Чи Сумів? Сьогодні ми розглянемо Сумський національний аграрний університет та Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка. Так що не сумуйте і дивіться. Сумський національний аграрний університет. Це 8 факультетів, 5 коледжів і 1 інститут. Майбутнім агрономам є де розвернутися. Виш має 2600 гектарів навчально-дослідницького господарства, віварій з тваринами, яких доглядають майбутні ветеринари, 19 лабораторій і цілий науково-дослідницький інститут проблем картоплярства. А ви то думали, вирощувати картоплю – це просто? В універі вчиться понад 10 тисяч студентів. Для них облаштовані студентський клуб, кафе, їдальня, кажуть, з найнижчими цінами в місті. І 20 спортивних секцій. Сумський педагогічний університет імені Макаренка – один з найстаріших вишів Слобожанщини. Йому майже 100 років. Ось де можна вчитися стійкості. 30 роки з репресіями універ пережив. В Другу світову вистояв. Нічого. І нову навалу витримаємо. А молоді вчителі-патріоти країні завжди потрібні. Університет складається з 4 інститутів і 3 факультетів. Тут готують фахівців за майже 40 спеціальностями. Виш має партнерські угоди з освітніми і науковими закладами із 35 країн світу. Тож стажуватися і набувати досвід студентам є де. Але сьогодні ми приїхали в Суми заради одного університету, який відомий на всю Україну. Це Сумський державний університет. Він постійно входить в топи рейтингів найкращих університетів України, а в 2021 році навіть його очолив. Тому мені та Іллєрі дуже цікаво розібратися, в чому ж феномен СумДУ і чому він такий крутий. Все, пішли вже в універ? А куди я тут цю сумку діну? Ну, сам придумав, самі не неси. Ні, сумкою в Сумах чи в Сумах я як місцевий виглядаю. Сумський державний університет знаходиться зовсім не в центрі. Пішки звідси з центру йти 50 хвилин, 49. Тому ми поїдемо або тролейбусом, або маршруткою. Стоїмо, третя, вдіваємо. Щоб там стояли, чекали. Назад можна? 10 гривень. Що тобі? 10 гривень. За 40 гривень штани. Туди, сюди. Добрий день.
Так, ну дивіться, насправді маршруткою їхати з центра хвилин 10-15. Але досить про маршрутки. Робимо універ. Чек. Я так розумію, що це центральний корпус. Ого, такі високі, скільки тут? 1, 2, 3. Лєр, не роби дурну роботу. Антоша, взлітай. Тільки два факти. Перший. Минулого СумДУ посів друге місце серед українських вишів у всесвітньому рейтингу UE Green Metric. Він оцінює екологічність інфраструктури університетів. І другий факт. Сумський виш має найбільшу спортбазу серед закладів освіти України. Понад 40 спортивних об'єктів. Початок вже багатообіцяючий. Йдемо чекати. Ого, їх 14. І це тільки один корпус. Ну що, привіт. Привіт, Яна. Як настрій? Класно. Класно, ми тебе зараз так обмалюємо. Хочеш так, типу, от зараз прямо, Антоша, зроби так. Тепер всі знають, хто така Діана. Ну що, у вас класний університет? У нас суперський університет. Точно. Ну, звісно, ви це все побачите. Друзі, слухайте, так може ви з дороги зголодніли і ми перекусимо спочатку? Я за. Не все так просто. У нас в університеті є 36 пунктів харчування. Ну, гастротур нам обезпечений. Чекай, 36 в університеті. 36 точок, де можна поїсти. 36 точок, де Ти можна точно поїсти. навчаєшся на гастротур їздити? І я вам пропоную зустрітися ось тут. Я віддаю вам цю мапу кампусів, а ви самі знаходите нашу їдальню. Галя, ти не виділа, де карті? Нам сюди. Ну що, пішли? Ходімо. Клас, я люблю квести. Ні, ребят, оце дуже крута річ. Це електропандус. Сюди заїжджає людина на візку, її піднімають, вони, о, круто, прям мій респект. Це їжа? Добрий день, скажіть, будь ласка. Ви можете вийти і прямо з по дорожці ви дойдете сюди. Шикарно, дякую. А що у вас є цікаво? Ось дивіться, у нас є така, у нас студенти, у них є такий винахід. Тут система розрахунку води, світла, ви можете помити руки, зразу ви побачите, наскільки грошей ви намили. Вау, це нереально круто. Тобто ти, коли тут користуєшся водою, ти одразу починаєш розуміти, скільки ми використовуємо води і який в нас перерозхід фактично. Закривай, бо ми тут вже на Гривнів 45. приколдес. А це прищає. Ну я не думаю, що ви тут так економите. Ви ж студентів заводу не берете гроші? Ми не беремо, але вони є такі, котрі зразу дивляться і швиденько так руки помили і пішли. Дуже круто. Це ж прикольна штука. Я просто, I'm in shock. Добрий день, everybody. Пішли далі. Поки ми з Лєрою біжимо шукати їдальню, коротко про наповнення СумДУ. Ну, якщо коротко, то СумДУ – це 5 інститутів, 3 факультети, 4 коледжі, більше 30 корпусів. Світло включається саме. Тож тут повсюди економія. Дивись, тут є центр підтримки сім'ї. Центр підтримки сім'ї. Студентський лелекай. Це дитяче? Робітників, студентів, дітки. Дітки, співробітники та студенти. Прикольно. Я такого не бачив. Я таке вперше бачу. А така проста ідея, але така крута. Да. Ти приходиш на роботу, нема де лишити дитину, як зараз про викладачів. А підскажіть, будь ласка, як нам сюди дойти? Це наша центральна столова, так? Щоб я знав. Тут я не Напевно, знаю, що ми да. отут десь. Велика якась має бути. Велика, це вам через вулицю потрібно. А йти. так ми не пройдемо? Ні. А давай замовимо. Я за бургер. Піцу. А я піцу хочу. А можна замовити у вас? Да. А як це у вас? Тобто ми тут маємо розрахуватися, а потім забрати? Ні, ви зараз я замовляю по телефону, вони через 20 хвилин приносять мені, ви до мене приходьте, забирайте. А вони це хто? Столова, їдальня. Ага, це Тут ваша є якась їдальня. доставка кур'єрська, ніби, так? Ну, наші працівники. По університету. Да. Це одно прикольна схема. Да, тому що я От так ти тут- Ви розумію. можете покушати. А, там можна перекусити? Да. Все, замовляємо. І одразу дивіться, тут Тут можна і і перекусити. посидіти, і потусити. Ні, ну це класна тема. А ще тут можна пари почити. Плюс є розетки. Це круто, тому що новий телефон завжди розряджається. Ні, прикольно шукати їдальню в корпусі, яка в іншому корпусі. Так, нам праворуч сказали. По-перше, дуже чисто і територія прибрана. По-друге, я дуже люблю такі штуки. Так просто, паркінг для велосипедів. Ну, клас! Ну давай, Масяня, бігом! Чим швидше знайдемо, тим швидше поїмо.
вас зачекалася. Даю вам задання. Лера, ти обираєш найдорожчі страви в нашому меню. Ти сьогодні мажор? Саша, а ви, як бідний студент, найдешевші. Ти що, орел і решки чи що? На 100 баксів, тебе золота карточка, причому моя. Ну пішли. Челендж прийнято. Крабові палички, будь ласка. Найдорожчі? Ну так, 15 гривень. Прекрасно, то мені. Відрадьте мені котлети по-київськи і якісь найдорожчі гарніри. І картоплю. Чудово. Бурячок, 7 гривень. 7,50 борщ. Шикарно, давайте, я буду. 5 гривень пшенична каша і 11 курячі котлети. 5 плюс 11, 16 гривень, повна друга страва. Я буду. Врешті-решт, скільки з мене? 93 гривні. Щас. Так. Ну, з цим я не розрахувала, мені не вистачає. Пап, а можеш мені, будь ласка, на карту Юніора закинути гроші? Ти моя мажорка. А якби мене тут не було? Так я тобі подзвонила, ти мені на карту скинув, вона ж завжди зі мною. Зараз кидаю. Ні, це так прикольно. Ти стоїш через 2 метри, я тобі скидаю. Але все по-чесному. Перевіряй, прийшли? Да, дякую. Завдяки карті Юніора можна розрахуватися швидко будь-де, наприклад, в їдальні. Це зручно, плюс і можна додати телефону і не носити з собою. А я, як тато, можу допомогти фінансово з будь-якого місця і в будь-який час. І моя душа спокійна. Я все. Рахуємося? Давай. В мене в цілому вийшло 93 гривні. У мене тут є котлета по-київськи, картопля з грибами, є солянка, нектар, це сік такий, потім крабовий салат і медовик. Це, дивись. Готові? Ви готові? 49 гривень. Значить, борщ зі сметаною. Бурячок навіть з майонезом. Але окремо. Не хочеш – не їж. Пшенична каша з курячою котлетою. Далі. Пісочне печиво із... Повидлом яблучним. Так, яблучним повидлом. Є ще, значить, в нас... Почекай секунду. Є ще компот. Ну і бонусом я вже не втримався за 5 гривень. Ну, гріх не взяти булочка з яблуками. Викладаємо. Я не люблю їсти на розносі. Добрий день. Це що таке? Ви ж замовляли піцу? Зараз і піца. А в нас її можуть принести в будь-яку точку в університеті, будь-який пункт харчування. Оп, зник рознос. То ми об'їмося. Ми луснем. Прошу. Ну що там у нас? Йо! Ребята, А тут ще 2 бургери. це ж поляна. Я думав, в мене поляна тут на 49 гривень, а тут поляна... Я думав, в мене поляна на 49 гривень, а тут поляна приполяна. І що, знаєш, і ми такі прийшли, кажемо, боже, як класно, тут рахують навіть воду, коли руки миють, щоб не було надмірного споживання. Подиви. Їжачек. Ми зараз перебуваємо у вебінар-студії. У нашому університеті ці студії з'явилися ще задовго до локдауну. А для чого вони? Для того, щоб викладачі могли проводити пару онлайн. Ось, наприклад, тут зараз викладач проводить онлайн-пару зі студентами. Ходімо заглянемо. Давай. Привіт, студенти! Який курс? Жорсткий. Що кажеш? Жорстко. Жорсткий курс. Жорсткий. А що за приклад? Що у вас за предмет зараз? МТЗКТ. Дякую тобі, Влад Колос. МТЗКТ. Це мені нічого не сказала. Ну, це типа методи та засоби комп'ютерних технологій. Бачили, коли я рисував на екрані? Бачили всі? Ні, не бачила. Мені. Це не тобі, це А пара ми то не бачили. Я показую, як я рисував. Я натискаю кнопочку і тут я можу рисувати. Вау, він Можу, сенсорний. мої студенти все бачать. Можу вибирати різні кольори. Там, наприклад, кажу, ось моточок, ось подивіться, студенти. Прикольно. А можна я тут щось? Так, а вже ж. Не. Розкажи, будь ласка, Максим, що ми зараз робимо? Давай, Макс. Ну, ми пишемо програму для цієї машинки, щоб вона якби нормально могла себе там вести. Вести. Щоб, в принципі, могла їздити.
Тобто, наскільки я зрозумів, це робот. Зараз ці хлопці і дівчата пишуть програму, яка буде ним керувати. А вже ж. Вау, яка милость. А як його звати? Тобі. Дякуємо, побігли, не зриваємо урок. Класного вам навчання, па-па! А! Така прикольна волна. Де ми? А це лабораторія віртуальної та доповненої реальності ЮЛАБ. Тут проходять пари у наших студентів. Хочеш на таку пару? Це нереально круто. Ось там знаходиться лабораторія віртуальної реальності. Зараз на Лєру і на викладача одягнули VR-окуляри, оці от штуки, якими керувати, і вони інсценують якусь ситуацію. Вони зараз знаходяться біля установки, яка очищує природний газ. Ми сидимо тут, як студенти, і можемо коментувати, що ми бачимо, підказувати і так далі. Лєр, ти мене чуєш? Помаши головою. Бачите? Зараз там ніби сталася аварія, і навіть може статися вибух. І вони мають швидко реагувати в цій ситуації, а ми будемо їй підказувати. Лєра, там щось вибухнуло, там газ, тікайте звідти. Що нам чекати? Ми не боїмося газу. Якщо не можете відремонтувати, то звалюйте. Ні, в мене є погана новина і гарна. Погана, ви не встигли. Гарна, що ви в віртуальній реальності. Вашу реакцію давайте. Клас, ну стрьомно. Реально стрьомно? Да. А хотіла б, щоб так в тебе пари проходили? Да, класно. Кажи, прикольно. Цікава інформація. Ну, все зрозуміло там? Да. Занурення було? Да, прикольненько, особливо на ліфті так. А звідки ти мікрофон взяв? Лєр, та я завжди ж ведучий, я ж без мікрофона швидко. Ведучий без мікрофона, не ведучий. Дякую, що погодились. І, до речі, це унікальний момент. Ми зараз знаходимося з ректором СумДУ в лісі, але цей ліс прямо знаходиться біля корпусу. Це ваш ліс, до речі? Частково наш. Ну, тобто тут можуть гуляти студенти? Абсолютно. Абсолютно безпечно? Абсолютно безпечно. Круто. Пропозиція проста. 10 запитань за 100 секунд. Поїхали. Поїхали? Поїхали. Готові? Час пішов. 3 найпопулярніші спеціальності вашого вишу. Медицина, іноземні студенти, майже 1800 студентів вчиться англійською мовою, комп'ютерні науки, журналістика і право. 4. Навіть нехай буде 4, супер. Онлайн чи офлайн навчання? Ви за що? Безумовно, офлайн, але якщо казати про наш університет, то онлайн – це технології, насамперед, це лабораторія віртуальної доповненої реальності, це великий досвід дистанційної освіти вже більше 15 років. Тому, в принципі, ми давно були готові. Найдешевший і найдорожчий контракт? Найдорожчий контракт – це 4300, знову ж таки, це іноземні доларів, іноземні студенти. Найдешевший середня освіта фізика – 14-15 тисяч гривень. Круто. Коли в університеті був в останній раз ремонт? 60 працівників університету є будівельники, які постійно працюють і будуються. Тільки цього року, я сподіваюся, ми проведемо ремонтних будівельних робіт на суму близько 20 мільйонів гривень. Лайк. Чому СумДУ в топі багатьох рейтингів? Напевно, будь-яке питання треба підходити з питання якості, і тоді буде успішність. А от звідси запитання, чому у вас така гарна матеріальна база? Ми вибудовуємо університет як університет підприємницького типу теж. Що це значить? Це означає, що практично кожна кафедра, кожен структурний підрозділ має свій субрахунок, має свої платні послуги. То ми намагаємося не очікувати, ми намагаємося заробляти кошти, де тільки можна. Давайте візьмемо минулий рік. Госдоговірних тематик, мається на увазі, угод у нас було близько 1000, із них близько 300 було укладені з іноземними партнерами. Від маленьких, найбільший контракт, який зараз діючий контракт, це з Китаєм, це близько 2 мільйонів доларів. 2 мільйонів доларів, і це Укрспецекспорт, цікава тематика. В даному випадку наш університет, кафедра моделювання складних систем та прикладної математики, як основний виконавець цього договору, виконує такого типу обсяги. Чи є військова кафедра? Так, є військова кафедра і, напевно, найбільша в Україні. Знову ж таки, чому так? Тільки цього року в нас набір був 1200 для 7 областей. В кого є можливість жити в гуртожитку? У всіх. Органи студентського самоврядування опікуються цим питанням, тому що ми сподіваємося, що в них все справедливо і в даному випадку намагаються в цей процес мінімально втручатися.
Що у вас зі спортом хотів спитатися, але я так розумію. Я вже сказав, що давайте тільки одне. Да. За підсумками універсіади минулого року ми другі по Україні серед всіх закладів вищої освіти. Перед нами тільки Київський національний університет фізичної культури. Фізичної культури, це зрозуміло. Тільки 200 студентів – це майстри спорту України і майстри спорту міжнародного класу, якщо брати загальну кількість. Клас. І останнє запитання важливе для мене. Чому треба навчатися в Україні? Ваша думка? Дійсно, багато наших випускників працюють за кордоном. Професорами працюють в відомих фірмах, дуже-дуже відомих. І в Google, і в Амазоні, і так далі, і так далі. Тобто є. Однак вони освіту отримували тут. Круто. Дякую. Будь ласка, приходьте ще. О, шикарний виш. Перші місяці війни головний кампус СумДУ став блокпостом на одному з в'їздів до міста. До тероборони пішли і студенти, і викладачі. Захисників міста годували в університетській їдальні, а в бомбосховищах вишу переховувалися сумчани, що жили неподалік від корпусів. 12 березня неподалік від СумДУ ворожа авіація скинула 5 бомб. Постраждало понад 100 вікон. Особливо дісталось університетській бібліотеці. Але сумчан так просто не налякаєш. Прибрали, полагодили, університет працює далі. Що я вам скажу? Тут не навчання, а курорт. А? Олександре, розлігся, вставай, ваша подача. Сорян. Такого я ніде не бачив. В університеті є волейбольний майданчик, не один, а цілих два, з піском, з підігрівом. В будь-яку пору року, в будь-яку температуру він працює. Правда, ребята? Ну що, сразимся? У СумДУ найбільша спортивна база серед закладів освіти України. Понад 40 спортивних об'єктів. Понад 170 студентів, переможці та призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи, всесвітніх зимових та літніх універсіад. Діан, розкажи, будь ласка, у вас тут дуже класна інфраструктура, але яке тут студентське життя? Чи складно вчитись? Ну, я навчаюся на кафедрі журналістики і філології, спеціальність журналістика. Наприклад, для журналістів тут є гарні можливості. У нас є навчальна телерадіостудія, де ми можемо випробувати свої знання, які отримали щойно на лекціях, уже на практиці. Крім цього, в університеті в нас є працевлаштування буквально з першого курсу навчання. Ти кимось працюєш? Так, я працюю в університеті у відділі бренд-комунікації, це медіа-центр, офіційне працевлаштування з трудовою книжкою. Які твої обов'язки на цій роботі? Ми займаємося соцмережами. А більше про роботу в Сумах в рубриці «Робота. Чек». Коротко про роботу в Сумах. Усього в місті більше 175 вакансій. Із них 18% для студентів. Також є варіанти для кандидатів без досвіду. 10% вакансій розраховані на неповну зайнятість. У топі категорій IT, комп'ютери, інтернет, сфера обслуговування, робочі спеціальності, виробництво. А це найпопулярніші вакансії в кожній із категорій. Порада від Work.ua. З якісною фотографією ваше резюме буде привабливішим для роботодавця. За опитуванням Work.ua, 77% роботодавців ймовірніше звернуть увагу на резюме з фото. Сьогодні розглядаємо плюси та мінуси професії журналіста. А це наш коворкінг-центр. Тут ми працюємо, відпочиваємо та просто тусуємося. Ось, наприклад, зараз студенти готуються до конкурсу талантів першокурсників «Золотий інтеграл». Пап, ми вже все пішли. Чого ти тут сидиш? Пішли. Вставай, давай. Я вже задрімав тут. Давай. Гурт теж так. Чек. Ну нарешті, я вас вже зачекалася. Ходімо в гості. Пішли. Ти не замерзла, Ні. дитино? Пішли. Ну, скажуть, мама подзвонить твоя і скаже, застудив мені дитину. Давай бігом всередину. Чого ти гола вийшла? Так, одягаємо масочки.
Це є наш гуртожиток. Це є перший поверх, на якому ми здаємо ключі вахтеру та йдемо на прогулянку або кудись ще. Тут живуть іноземці, так? Так, тільки іноземці. І все. Нам на який поверх? Нам на 5-й поверх. Ліфта немає. Ні. Це пішки. Так. Качаємо ноги. Спорт – це життя. Дай Бог дожити. Що таке? Почекайте, стоп. Ану, що таке сімейний блок? Сімейний блок – це де живуть не тільки студенти, а й ще сімейники, тобто пари. Викладачі? Так. А, Боже, я ж сімейники. Я ж теж сімейник. Розповідай. Це мого віку шафи, я бачу, але пофарбовані. Так. Можна заглянути? Можна. Тут у вас побутова вся історія, Так. правильно? Тут посуд, як ви можете бачити. І їжа. В нашій кімнаті все є, тому всі інші кімнаті до нас біжуть та просять все, Що це так скрипить, Антон? Це ти поскрипуєш? Чи підлога? А ну скажи. Я 110 кілограм. Там речі. Ну, верхній одяг є куди скласти. Верхній одяг це круто. Особливо взимку, правильно? Так. Давай. О, так ви що, взагалі Алкоголь? нічого не їсте? Ні. Теріякі соус. Це не потвичість. Вас ви котиків кормите? Так. А де кіт живе? На вулиці. Кіт, ти маму мав? А тата мав? А ви купуєте йому? Так, тому що він маленький, йому холодно і голодно, тому ми підкормлюємо. Це суп. Молодці. Дівчатка варять суп. Оце респект. Впевнений, пацани ніхто не варить, правда? Ні. Вони йдуть до нас. Теж варіант. Все в пакетиках заморожено. Мгм. Це зручно. Це що? Це на суп? перець. Це перець на Так, суп чи на салат? Так, на суп. В нашій кімнаті також, як ви можете бачити, дуже є багато іграшок. Ти жива? І одна жива іграшка. З ними дуже зручно спати. Дівчата, просто вашим мамам не буде соромно. Взагалі круто. А це ви шафи ці купували? Ні, це не дає гуртожиток. Слухайте, але от гуртожиток старий, ну, але зроблений ремонт. Нашому гуртожитку також вже майже 65 років. Тільки підлога видає. Да. Так? Ми звикли вже. Де то місце, де воно скрипить? Це там, де я стояв. Ваги мені не вистачає, Антоша, вибач. Нічого особисто, я тебе поважаю. Окей, значить, можна перевірити, ну, там, матрас, чи воно м'яке? Точно? Так. Ти впевнена? Так, на всі 100%. Іди, дилер. Вона ж, його, я вдарив сам себе. Ну і дурне. Так, ти батька ображаєш, до речі, я твій батько. Так, матрас нічого. Це що, пружинний? Та ліжко тільки що прогнулось тричі під ним. Ортопедичний. Це був матрас у вас від... Від гуртожитку, так. Вибачте, я... Це все змінилося. Ви бачили матрас? Новенький. Новенький, пружинний. Вибач, я потім застелю. Ні, в мене ще запитання з приводу інтернету, чи є Wi-Fi? Так, звісно, є кабель. І стоїть роутер? Наразі зараз він не працює, але взагалі так є. Ну, тобто в гуртожиток проведено? Гуртожиток, так, є. Клас. Круто. Ну чисто, молодці, килимочки. Ну і, звісно, треба ж глянути, що... Там валізи. А, це валізи. Так. LED, підсвітка, вона світиться? Так. А де включається, покажи. Так, вимикаємо світло. Гаси світло. Йо-моє! Це? Дискотека! Ну, класика жанру. Підемо до пацанів. Привіт, хлопці. Вітаю. О, можна я до вас? Проходьте. А, вас тут більше живе? Ні, нас двоє просто. А що на таку кількість людей? Розраховано на 4, живе 2. А вам можуть доселити ще 2? Так, звісно. Так, ну, чистенько, як для хлопців. Пацани, респект. Дякую, можна з вами сфотографувати? Так, звісно, можна. Ще ж прийшов до тебе в гості і говорив, ай, ще холодильник, давай, поки ти думаєш. Там... Пацанячий холодильник. Де їжа? Їжа. Де їжа? Ще не передали з дому, все доїли. Ну таке, ребята. Пацани поляну накрили. Скільки у вас душів на поверх? В нас є з цієї сторони і з цієї сторони. Двох сторін? Так. На кожному поверсі так? Так.
Нічого собі, а І туалети? на нашій стороні аж цілих 2 душі. А туалети? Також з цієї сторони є. Так, куди нам? Це є наша кімната, де ми вмиваємося, та також душ. О, ходімо глянемо. Так. Тут ми всі вмиваємося та робимо якісь процедури. Клас, йдемо глянемо душ. О, так у вас чистенько тут. Чи є черги у вас в душ? Черги є, коли йде заняття, тобто в будні дні, коли всі студенти тут є, але зараз майже нікого немає, тому черги немає. А як з гарячою водою? Взагалі гаряча вода є, я аж як зварена раком виходжу, так. Постійно? Так. Клас. Ходімо ще тоді в туалет. Капець у вас тут дубак. Вікно відкрите. Можна я закрию? Так, звісно. На жаль, зараз немає чим закривати. Це така система. Тут вікно так не закрите. Тепер тримай тут. Нова робота в мене тримати вікно. Ну, туалет, звичайно, їх тут 3. Чи є черги в туалет? Ні, взагалі немає. Ти ще казала, у вас є сушка? Так. Ходімо в сушку. Ходімо. Прикольно, тому що в гуртожитках зазвичай такої кімнати немає і сушать або в блоці, або в кімнаті. Тому це явний плюс. Значить, плити є омивальничок, дуже чисто, таргани не бігають. Немає взагалі тарганів. Серйозно? Так, я живу в 3-й вже рік в цьому гуртожитку і взагалі немає тарганів. Ні, ну видно чисто. І мені дуже подобаються ці штуки. Слухайте, це не якась там, знаєш, дешевка. Це професійне обладнання для кухні, десь в ресторані чи там в їдальні. Да, оці от штуки, вони ж не вбиваємо. Скільки коштує життя в гуртожитку? В місяць гуртожиток коштує 1100 гривень, а за рік 13200. Ну, середня ціна в Україні 520, а у вас... Але тут і гуртожиток Тут дуже зроблений. круті умови, тут тепло, тобто є гаряча вода. Завжди? Так. А прання у вас платне? Так, 50 гривень, щоб попрати. Недоліки твої, які є в гуртожитку? На сьогоднішній день в мене немає недоліків, тому що коли я поселялася на першому курсі, взагалі такого ремонту не було. Було все старе, а вже на першому курсі почалися ремонти, тому зараз все змінилося і все дуже круто. Я не жалкую, що я проживаю саме в цьому гуртожитку. А скажи, а ціна на першому курсі, коли ти в'їхала і зараз, вона змінилась? Так. Тоді була скільки? Тоді було в місяць 520 гривень. Ну, зрозуміло, за що ти платиш? Це ремонт. Це наша розважальна кімната, де ми кожен вечір намагаємося провести весело час, збираємося кімнатами, п'ємо каву, чай або граємо в веселі ігри та спілкуємося. Я бачу, тут просто веселощі лються, несуться. Пацани, що так сумно у вас тут? А зараз музиченьки запрошують до забави. Чекаємо на дівчат. На жаль, зараз через те, що червона зона, ми навчаємося дистанційно і майже всі студенти поїхали додому. Тобто ви всім коридорам знайомі і спілкуєтесь? Так, кожен рік, коли заселяються нові студенти, ми намагаємося робити якісь знайомки, проводити весело час та дізнаватися більше один про одного. А що таке знайомки? Це коли збираються всі кімнати, намагаємося зібрати всі кімнати та дізнаємося про них. Звідки вони, який курс, який факультет і чому саме вони вступили до нашого університету та на цю спеціальність. Скажи, будь ласка, а вам не здається, що за нами хтось слідкує? Тільки мені так здається. І так далі. А в гуртожитку як ви між собою спілкуєтесь? В нас є бесіда нашого поверху, там ми всі спілкуємося. Типу чатик? Так. Так давай прикинемо їх якось. Давай напишемо, ну що ще там, треба щось попросити. Дайте мені солі, там, стакан води зранку. Давай хліб. Яйця є, каже Настя. Пішли за яйцями. Все маємо. І пішли за яйцями. Нащо, якщо дають яйця, що ми будемо сіль брати? В кого щось є, в мене гості, напиши. Сало є, нічого. З оцетом. Де ти цукерки скинула? Йдемо? Все, вриваємося. Де живе Настя? Давай руку. Де живе Настя? Там? 519, так. Та не знаю, що вже. Вриваємося. Настя, дай, будь ласка, нам щось смачненького. Що, перелякалась трошки? Бозі, дивіться, останні студенти відірвали. А де яйця? Вам не шкода холодильнику. Треба? Та ні, ми пранк хотіли зробити, вас налякати. Ну як? Нормально. Нормально?
Точно? А що задихалась на початку? Неочікувано трошки було. Це я, понятно, що педан не кожен день вривається. Лєр, не будемо забирати. Дякую. Та мені потім напишуть, що педан забрав в студентів. А я солодкоїжка. Ну дай одну. Лєр, ти будеш? Ні, дякую. Це ж дві. Нічого. На, одну тобі, одну мені. Дякую. А, клас. Ні, дякуємо тобі за екскурсію. Я рада, що вам сподобалося. Гарного навчання. Все, дякую, до побачення. Повномасштабна війна загарбницької Росії проти України змінила звичну механіку вступної кампанії. Та все ж маємо пам'ятати, що ми – майбутнє України. І саме нам відбудовувати нову, прогресивну країну, за якою борються та віддають своє життя наші військові. Тож ми просто зобов'язані вчитися та робити все, щоб підтримати батьківщину. У нашій рубриці «Вступ 2022 чек» сьогодні розкажемо, як обрати майбутню професію. Обирайте університет відповідально. Пам'ятайте, ви визначаєте місце, яке дасть вам поштовх до розвитку та побудови свого майбутнього. І там має бути комфортно. Поспілкуйтесь з людьми, які працюють у цікавій для вас сфері. Наші уявлення про певну професію можуть зовсім не збігатися з реальністю. Аби не розчаруватися після працевлаштування, варто дізнатися про цікаву для себе сферу більш детально. Запитайте батьків, чи мають вони знайомих із роботи, яку ви розглядаєте для себе. Або ж напишіть фахівцям галузі в соцмережах та попросіть розповісти про їхню працю детальніше. Пройдіть стажування. Складіть список компаній, які працюють у сфері, з якою плануєте пов'язати своє життя. Спитайте в них про можливість пройти літнє стажування. Не соромтесь писати компаніям напряму. Або шукати в соцмережах керівників відділів, у яких ви би хотіли пройти стажування. Працедавці люблять ініціативність. А ще більше про освіту та ефективні лайфхаки для навчання в кайф дізнайтеся на сторінці Pedan Education в Instagram. Пам'ятайте, без активної, освіченої та свідомої молоді будь-яка країна не має майбутнього. На наших плечах важлива місія. Не забуваймо про це. Знаєте, нам дуже пощастило, тому що ми не просто будемо тинятися сумами. Сумами. Та я кажу, місцеві кажуть сумами. Сумом. А в нас буде цілий квест, який підготував Артур. Привіт. Ми зараз на площі Незалежності. Тут і почнеться наш квест, що доведе вам, що це місто зовсім не сумне, попри назву. І тому ваше перше завдання – це дізнатися у місцевих про те, чому ця будівля має таку цікаву форму, і як вона зветься в народі. Якась підкова, напевно, що. Перше запитання перед тим, як ми побіжимо. Суми чи суми? Суми. Дивися, суми, але в Сумах. Je m'appelle Claude. Je découpe plow. Нічого не зрозумів. А, до речі, площа така серйозна. Я думаю, що тут відбуваються всі концерти. Доброго дня, ви місцеві? А скажіть, будь ласка, як називається ця будівля в народі? Пентагон. Пентагон? На жаль, багато населених пунктів Сумщини перебували під окупацією. Значна кількість самотніх літніх людей там не мала змоги виїхати з небезпечних населених пунктів або ж просто не хотіли полишати свої домівки. Наш партнер, компанія «Київстар», перерахувала понад 33 мільйони гривень на благодійність. Зокрема, 5 мільйонів були перераховані на забезпечення геріатричних центрів запасами продовольства та гігієнічних засобів. Одразу після звільнення від окупантів допомога приїхала і у пансіонати Сумської області, де на неї дуже чекали. Глядачі нашого шоу, давайте теж долучатись до допомоги. Надсилайте смс на номер 88080 та з вашого мобільного балансу буде перераховано 10 гривень до благодійного фонду Let's Help. Пам'ятайте, в єдності наша сила. Разом ці кошти будуть значною допомогою для самотніх стареньких. Це пам'ятник Сумці. І в Сумах. Так, в Сумах. Дійсно, і вона так як символізує місто. І є одна з легенд про те, що через місто їхали 3 вершники. У кожного по сумці з золотом, але сумки вони загубили, а хтось знайшов ці сумки і на ці гроші вирішив заснувати місто. Звичайно, навряд чи. Прикольна легенда. Так, тому насправді назва міста йде від назви річки Сула. Ось.
Тут є пам'ятник місту, а тут карта всієї області. Тоді З містами. Я її не зрозумів би. Прикинь, я думаю, що я впевнений, що є сумчани, правильно сумчани? Сумчани. Що є сумчани, які тут ходять щодня і не знають, що вони ходять по мапі області, правда? Правда, правда. До речі, дуже круто, що ти знаєш, що ми сумчани, не сумки і не сумчасті, а сумчани. звучить класно сумки і сумчасті. Я сумчастий, ти сумка. А наступна локація – пам'ятник студентам. Це пам'ятник присвячений студентам, що брали участь у революції на траві. Бо у 2004 році студенти вийшли на протест проти об'єднання 3 сумських вишів в один, бо це б значно погіршило б якість навчання. Я чув цю історію, до речі, і я скажу, що це було за кілька місяців, наскільки я пам'ятаю, до помаранчевої революції. Так. І студенти таки відстояли свої. Студенти все ж таки домоглись свого і вважається, що саме ця революція стала передумовою для початку помаранчевої. Круто. Я так сперся, а тепер... Так, і що це за пам'ятник? В тому той прикол, що вам треба вгадати, що саме він символізує. І дам вам підказку, він якось пов'язаний з містом. Якийсь кубик-рубик на вигляд. Це сумка недороблена, без ручки. Ну давай подивимося. Я нагору. А думаєш, туди можна? Ну, якщо сходи є, то чого не йти? Схоже на кубик-рубик, ні? Давай підказку. Суми також було містом цукрозаводчиків. І у 18 столітті 25% всього цукру у Російській імперії вироблялося саме в цьому. Значить, це пам'ятник цукру. Дійсно. Прикол. Як ви вважаєте, а оцей чому один з кубиків коричневий? Карієс. Насправді цей кубик зроблений з металу того оригінального цукрового заводу, який виробляв цей цукор. А заводу вже немає? Нема. Розвалили все? Так. Сумувати в Сумах нема коли. Парки з атракціонами, сквери і ботанічні сади, дендропарк, філармонія, 2 театри, кінотеатри, музеї, палац спорту, стадіон ювілейний, кілька спорткомплексів, навіть траса для біатлону. А ще в Сумах дуже люблять фестивалити. Тут щорічно організовують ніч музеїв і ніч міста, всеукраїнський театральний фестиваль, фестиваль духових оркестрів і класичний Бах-фест. Це я не кажу про всілякі кав'ярні, бари і кафешки. Суми – це козацьке місто. Саме козаки заснували на цьому місці слободу в 17 столітті. З цікавого, Суми – романтичне місто. У 2020-му аналітики обробили пошукові запити, пов'язані з Днем Валентина, і виявили, що найбільше цим святом в Україні цікавляться саме в Сумах. І це так світ. О, ще один пам'ятник цукру. Знайшли рештки заводу. А вон іще. А от іще. Блін, тут стільки пам'ятників цукру. Наскільки ми побачили, в Сумах, або в Сумах, всі помішані на 2 речах. По-перше, це сумки. Вони тут повсюду. Вони і на вулицях, і на люках, і навіть люди носять сумки. Так, дійсно, люди носять сумки. А друга річ – це цукор. Є пам'ятник цукру, є фонтан цукровий. І ось вам ще один пам'ятник солодкоїжкам. Що вони люблять, Лєра? Цукор. А тут що в нас? Сумки. Що таке війна, Сумська область відчула однією із перших. 24 лютого російські війська обстріляли прикордонні населені пункти з градів. Потім пішли танки і БТРи. Але ворога застрів такий шалений, такий неймовірний опір, що навіть народився мем. Найвеличніша армія світу могла б перетворити Америку на попіл. Але на її шляху трапилося село на Сумщині. 4 квітня ворог відступив і покинув Сумську область. На відновлення руйнувань тільки в Сумах потрібно не менш 80 мільйонів гривень. Постраждали понад 200 будинків. Від обстрілів тільки в самому місті загинули більше ніж 20 мирних жителів. Цифри постійно змінюються, бо війна триває, обстріли продовжуються. Але північний форпост України не сумне місто. Як і раніше, мужньо стоїть на шляху ворога. Суми, ви вистояли. Ваша хоробрість вражає та надихає. Тільки до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми на Зеленому театрі. Це неймовірний креативний простір для сумської молоді, де можна тренуватися в скелелазанні, де можна грати концерти, де можна просто зависати з друзями, де можна організовувати якісь дискотеки, стендапи, тобто можливості безліч. Я вас вітаю з тим, що ви пройшли цей квест, і тепер можна сказати, що ви дуже обізнані в Сумах,
І тому в мене є подаруночки для вас. Подарунки Як ти мальовані. там кажеш? Так. Дякую. І тут сумка намальована. Тут сумка. Я чорне, ти біле. Ми інь і І янь. тут сумка теж є. Так. Я твоя альфа. Я твоя омега. Она альфа, я ее омега, я инь, она моя янь. Це йдемо таке місце, да? Так, Така сумка. Ось важливі суперсумські вчинки. Круто. Дякую тобі за нереально цікаву екскурсію. Дякую вам і сподіваюся, що ви ще повернетесь в це місто. І... В Лєри ще є шанс сюди приїхати, наприклад, вступити до СумДУ. В тебе теж є шанс вступити до СумДУ. Тобі тільки 45. Ой, тобі 40. Шановний, у мене є колізія. Я на скеледром. Покажу всім, хто тут ще молодий. Слухайте, ну круто. Скеледром під відкритим небом у вільному доступі. Це просто супер круто. Я не знаю, що сталося, але кажуть, що зараз просто карантинна зона, тому повимикали ліхтарі. Кажуть, зазвичай світліше. Але нам зараз п'ятниця вечір, людей небагато, світла нема. Добре, що чувак взяв гітару. Неясна. Молодчинка. З тобою прощались. По колу з тобою літали. Без волі, без права надії. Слухайте, ми знайшли таку світлу вулицю, вона підсвічена. Якщо будете шукати в Сумах світлу вулицю, то вона біля театру. Тут непогано, тут всі гуляють. Тож, плюси університету. Значить, СумДУ дуже прогресивний в технологіях. Ну, я маю на увазі VR-лабораторії, вебінар-студії, прям студія для журналістів і в підходах до навчання. Також плюсом є європейська система вибору предметів. Тобто ти можеш не тільки по своїй спеціальності взяти предмети основні, а ще й за іншими темами. Угу. Мені дуже сподобався підприємницький підхід в університеті. Це фактично децентралізація факультетів, коли вони заробляють на себе гроші. Це супер круто. А мені сподобалася дуже дешева їдальня. Круто те, що у них є комплексні обіди, які коштують 25-30 гривень. І це дуже дешево. Спорт. Більше 40 видів спорту і більше 100 секцій. І все це безкоштовно. Я вже не кажу про басейн та майданчик для пляжного волейболу із підігрівом. Мені сподобались інтерактивні пари онлайн на факультеті інженерії. Це було дуже круто. Мені дуже сподобалося, що є офіційне працевлаштування для студентів в університеті. Наприклад, студент може вести соцмережі університету і офіційно за це отримувати немаленькі гроші. Плюшкою в універі є те, що поруч є ліс. Він дуже чистий, там можна потусити і подихати свіжим повітрям. В університету дуже крута міжнародна співпраця з іноземними вузами. Дивіться, студентам приходить на пошту повідомлення, що вони можуть полетіти в іншу країну, обмінюватись досвідом. Бери, не хочу. Особливістю є те, що у них є своя університетська клініка, яка працює як і для студентів, так і для співробітників. Так, і весь університет, ну принаймні ті корпуси, які ми бачили, він пристосований для людей з інвалідністю. Ну і гуртожиток був з хорошими умовами для студентів. Так. Ком'юніті студентів теж тут круте. Студрада, парламент і так далі. Молодці. Мінус університету. Мінусом є те, що деякі гуртожитки знаходяться поруч біля головного корпусу, а є, які знаходяться досить таки далеко. І кожного дня приходиться їхати в універ. І гуртожиток взагалі-то дорогий. 1100 гривень. Ну дивіться, я, як батько, за Лєру би із задоволенням платив ці гроші, вони адекватні за таке проживання. Але це вдвічі дорожче, ніж зазвичай в Україні, і я вважаю, що має бути альтернатива. Зрештою, от погодься, він не дарма входить в топ рейтингів університетів України. Так, згодна. Він якийсь дуже прогресивний. У мене таке враження, що якби взяти цей університет і розмістити в центрі Києва, то не факт, що київські гіганти витримали б конкуренцію. Ставимо лайк.
Плюси міста Суми. Тут багато сумок і цукру. Це точно плюс. Тут дуже дешево. От коли я кажу дешево, це значить дуже дешево. Це правда. Знаєте, в мене таке враження, що тут як на дачі. Чисте повітря, річки, зелень, хоп, і ліс. І пляж. Все поруч. Так. Ну і як на нашу думку, одним з найбільших плюсів міста є СумДУ. І знаєте, таке враження, що не місто тягне університет, а навпаки, університет трошечки підтягує місто на інший рівень. Мінуси міста. Нам студенти розповіли, що їм не вистачає концертів, івентів. Тут якось немає тої двіжухи. Згоден. У Сум дуже незручне розташування на мапі України. Ну, сюди важко дістатися. Буквально 3 потяги, аеропорту немає. Маршруткою сюди їхати не дуже класною дорогою, мінімум 5 годин з Києва. Причому маршрутку я перевірив на собі. Мало можливостей для розвитку студентів після університету. Згоден. От ти випускаєшся з якісною освітою, а куди далі себе подіти в Сумах, я не знаю. Ми чули про багатьох студентів, які працюють в Києві, в інших містах великих і навіть за кордоном з такою освітою. Ну і все. Підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, підписуйтесь на сторінку Pedant Education. Там буде багато корисної інформації для абітурієнтів. Ну і не забуваємо поставити лайк цьому відео, розповісти про нас своїм друзям. І давайте в коментарях спілкуватися. Пишіть будь-які запитання про університет, про навчання, про життя студентів. І я впевнений, що вам хтось відповість. А ще ми розіграємо рандомно серед всіх коментарів наш мерч. Та, молодець, давай, ще знімемо з тобою зараз. О, до речі, треба Маріку щось купити і мамі в подарунок. Що? Ну, мамі сумку, Марку цукор. Пітюня. Молодь – майбутнє нашої країни. Ми віримо в вас. Ви – наш фундамент та опора. Закликаємо абітурієнтів та їхніх батьків не зволікати та вступати в українські університети. Адже їм теж потрібна наша підтримка. Слава Україні! Слава ЗСУ!